Так, павловня наша прокинулась, вже розпускає свої листочки. Так, це та, що я її знімав, вона в мене біля хати росте. Десь має метрів біля 8. От вона рівна з хатою. 3 роки. Це, тобто це 4-й рік. Вона вже досить товста. Стовбур. Повністю навіть на самих кінчиках є листочки пускає. Тобто мороз на неї вже не діє. Якщо такі однорічні обмерзають, то вже на 3-й рік вона пристосувалась, я так думаю, і морозу не відчула. Так, зараз 13 травня, тобто десь 10, там, початку травня вона почала прокидатися. І як в інтернеті я бачу, що викладають, що там в Іспанії, в Італії вже цвіте павловня, то у нас тільки це все діло починається, так що навряд чи вона зацвіте. Хіба що буде колись дуже тепла весна. Ось такі у нас результати. Непогані досить. Так, і давайте вам ще один покажу біля хати. Тут у мене є висаджений. Саджанець, ось така павловня. Так, вона має висоту десь 1,4 метри. Здається, я заміряв восени. Бачите, рік після так зрізу. От це на мене ідеальний результат, так би мало воно рости. Тут, правда, чорнозем, є багато вологи. І то є трошки дефекти, ось такі, що є незначні обмороження. Ну, самий вершок обмерз, там видно, де йде останній. Що пустило погінець, листочок. Вище десь останніх метрів, напевно, пів обмерзлих. Ну, можливо, воно ще пустить. Але все рівно гарний результат. Такий, як би хотілося. Ще знімлю відео, покажу. Буде відео про те, що в мене на плантації. Там таких результатів немає. На жаль, ґрунт трошки гірший, ніж тут. Так, що в мене тут є такі, от бачимо, однорічні висаджені, такі маленькі. Пізно їх висаджував, вони не встигли вирости. Це повністю обмерзло. Правда, вже пустило пагони. Цього року вирости набагато краще. Ось такі, така павловня.